Енергетичне поле Одарича блокує техніку, Радуцький купує мобільний в кредит, а Сухарьков не вимірює щастя грішми. Депутати показали найдорожче та розповіли про свої статки. Допитала міських обранців наша Олена Берестенко. Відвертощі «Слуг народу» у сюжеті далі. Вільний демократ Микола Панченко серед найпунктуальніших міських обранців і серед найскромніших. На сесію прийшов чи не першим. Каже, і раніше не розкошував, зараз і поготів. На камеру хвалиться хіба годинником. Його, пригадує, отримав із рук самого гаранта. 15 років незалежності України. Подарок Ющенко. Телефон, каже Панченко, службовий. Більше того, китайська підробка. Та своїх нестатків, запевняє, аніскільки не соромиться. І взагалі виступає проти товстосумів у дипкорпусі. Скромний тут 10-15 чоловік, 60 депутатів. Найдорожче свободівця Ярослава Нищика у нього завжди під рукою, точніше під столом. Найцінніше, що я з собою маю, можна показати. Туристичний набадзі, точніше туристичний рюкзак, за яким я відпочиваю холодну виру. Обручка ні? То, якщо брати по вартості, то так, а так то я думаю, що рівноцінно. Хоча я про обручку не подумав, я з нею жився. Секретар міськради Олександр Радуцький демонструє найцінніше при собі – телефон. За брендованими речами, запевняє, не женеться. Любить жити скромно, але зі смаком. Це дружина мені подарувала минулому році на день народження. Взяли кредити протягом 6 місяців виплачували. Людина повинна бути опрятна, що чистенька ходить, але щоб це якісь були брендові речі, для мене це не обов'язково. Я з задоволенням ношу костюм нашого українського виробника, так що. Не женеться за престижем і діловим образом і міський голова, то й навіть годинника немає, каже, цінить прості, зручні й функціональні речі. У мене годинники в дитинстві, у класі в 5-му, у мене з'явився перший, і він ходив пару років, поки я його десь не розбив. Один мій знайомий, який так займається езотерикою там, і так далі, сказав, що каже, твоє енергетичне поле, воно це примушує техніку працювати по-іншому, я стикер не ношу. Планшетом дорожить свободівець Андрій Куча. Віддав за нього 3 кровних 1000 гривень. У руках депутат тримає рекордно дешевий телефон. Телефон це мені подарували на день народження, так як я свій на Майдані втратив. Подарували на день народження знайомий майданівець, беушний за 230 гривень. Годинника немає, їздив в село, ліз до пасіки і годинник забув в селі. Знімав годинник, але це моя дорога річ, тому що подарувала мені моя кохана дівчина. Телефон – то лише засіб спілкування, переконує ляшківець Сергій Тищенко. Він серед наймолодших депутатів нинішньої каденції та статусні речі вже має. Щоправда, куплені за власний кошт. Ну, це швейцарський годинник взагалі. Не такий вже прям дорогий, як в наших депутатів колег. Але... Ні, це я сам придбав. Це була перша річ, яку я, от перші кошти, які заробив, то, що хотів собі придбати, то й придбав. Це звичайний таке Nokia. Я не користуюся, мені не подобаються айфони, гаджети. Я ще така більш людина того покоління, мені чим простіше, тим краще. Завжди у тренді батьківщинівець Валерій Міняйло. Останні технічні новинки, модні гаджети, швейцарський годинник – це все при ньому. Та найохочіше депутат розповідає про подарунок – кулон. Це бабушка, столітній кулон, моя бабушка покупала, да. От. Ніколай Угодник, Святая Діва Марія, ну, це таке, від бабушки дуже цінно. Я не покупаю якісь дуже дорогі, тому що і не вважаю нужним. Можна знайти дешево і красиво, головне шукати, можна знайти хороші речі за нормальні гроші. Іван Сухарьков з рідного міста спершу філософствує. Разве можна измерить щастя там, в матеріальних речах? Згодом, зізнається, йому обирати не доводиться. Пояснює, речі придивляється не за ціною чи брендом, а за розміром. Бо на себе двохметрового, каже, знайти одяг украй непросто. Розміра моєго знайти дуже складно. У мене виходить десь 3XL. І в Черкасах магазину практично немає. В Києві іноді, ну, якщо що випадає, то я беру одразу вже багато. Найцінніше, ну, не знаю, мабуть, все-таки телефон. Тому що там більше своїх друзів поміщається, з якими можна в будь-який момент і сім'я зв'язатися моментально. Це, мабуть, найцінніше зараз. Олена Берестенко, Ігор Неділько, Віка Новини.